Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас наступне відео. Відео з оглядом, що ж було все-таки продано, що продається і за яку ціну. І так, і до вашої уваги. Що саме дорожче було, в принципі, поки на даний момент, поки я знімаю, я потім дознімаю відео, якщо щось ще продається, що було продано. Ось такі ось каралі, уси. Гарні, тяжкі, я думаю, не срібло, проб ніде немає, я передаюся, думаю, обичний. Ну, таке, так здається, що це в нас карали. Мабуть, так і в описі було написано, що, можливо, корали, ну, не точно. Були в нас дані буси каралі продані за 350 гривень на аукціоні. І угляді. Такі прекрасні, чудові каралі були продані на аукціоні. І угляді. Що ж у нас було ще продано? Був проданий ось такий ось браслетик. Ось. Позолочений. Лосарки витерлась. Працюючим замком. Ось до якоїсь годинника. Я не виясняв. Таке зображення. Комусь понадобилось, і хтось мене їх купав за ціною 70 гривень. Так, що далі? Далі ось такий значок. Один купив один. Мені їх виставлено дуже багато. Якщо б цікавить, пишіть, дам ссылку на цьому Іоліті. П'ятоуспінський, Почаївський. Ось ціни, в принципі, я думаю, що якусь ціну цінність має. Так, і останній поки у нас монтаж. Це ось така голландська кокарда. Доволі така дуже кокарда, кстати, копана. Доволі така дуже цікава, рідкісна річ. Була продана на аукціоні Іоліті за 100 гривень. Так, кстати, наверное, не стану. Не знаю, не розбирався, інформації в інтернеті дуже мало, єлі знайшов. Я навіть звернувся за допомогою на Facebook, де люди мені написали, що афганська кокарда. Трошки помито водою, більше ніхто її реставрування не піддавав. Все. На цьому поки все. Наступні наші продажі. Ось така ось китайська ігришка. От, в робочому стані, бачите, працює. Продано. І раз на Оліксі. Це, в принципі, катер для красоти. Що може буде працювати. Може вже. Це працює. Вже запускається. Так, ще продався якийсь польський значок з документами. Ігрушка продана за 300 гривень. З документами. Такий польський значок. Ось такий цікавий. Також продана за 300 гривень. Ну, і ось таке ось, я думаю, на фінашу тобі людину взяла. Меридіан РП. 308-й приймач СССРовський. Не перевіряв. Такий ось там всередині якісь трошки бутинки. Продано на аукціоні Біоліті за старт 1 гривень за 76 гривень. Поїде до нового власника. Ось поки такі продажі.